Вітання всім, це «Всі жінки відьмі», і сьогодні ми поговоримо, чи всі жінки – шлюхи. А чоловіки – падлюки. Так, і дивіться, нас на цю тему надихнула, хоча краще б не надихала, вся ця історія із тусовками горе-блогерів, які вирішили заманити в квартиру дівчат, накачали їх різноманітними речовинами, а потім знімали свій говно-контент і викладали в телеграми, які ж всі жінки – продажні проститутки. Ага, а чесних дівчат, скільки там 5% вони писали? А нормальних чоловіків у такому разі скільки? 0%? 5% чесних дівчат? А що це за соціологія така була? Я такої ніде не бачила, насправді. Да? Да, мальчик вивів соціологію. Він не тільки блогер, так сказати, а ще й соціолог. На мінімалках, правда. Так би мовити, з від'ємним IQ. Чесно слово, мене дуже вразила ця історія. Я коли вперше прочитала новину про те, що є такі горе-блогери, які перебралися з Івано-Франківська до Києва, зняли хату і заманювали туди дівчат на тусовки. Я подивилася, що це було за тусовки, подивилася ці огидні відео, де вони засовували пальці і предмети дівчатам в геніталії під спідниці і обсміювали ха-ха-ха, які вони п'яні і дурепи. Так і треба. Я, знаєш, винесло мене годинки так на 3. Потім я знову перечитала цю історію, подивилась на цих горе-блогерів і почала ж думати, а що тут однак? Тут в цій історії все абсолютно не так. По-перше, мене вразили заголовки в ЗМІ, які писали, що от піймали групу блогерів, які викладали такий контент. Друзі, по-перше, це не блогери, це злочинці. Причому, це гвалтівники. Кримінальні злочинці. І, скажімо так, враховуючи, що це люди по 19-20 років, в них є купа підписників, купа інших хлопчиків, які подивляться і подумають, ну якщо Андрюха так може, так і я так можу. У мене питання, чим тоді хлопчики з Івано-Франківська відрізняються від російських солдатів? Так отож, дивіться, ми ж тут постійно півроку розповідаємо ха-ха-ха, як смішно, коли Пригожин набирає собі армію зеків і йдуть убивати українців, люди, які гвалтівники, люди, які сидять великі строки за вбивства. І була навіть така історія, коли вербували в вагнерівці канібалів. А чим ми тепер відрізняємося, якщо у нас блогери з Івано-Франківська роблять отаке? Це для мене постійно якось так виходить, що я наїжджаю на людей із заходу України. І як то перше, що я зробила, коли цю історію почула, я така, знову вони звідти, ще із Франківська, де у нас саме релігійний мер. Ну, тобто не дарма ж Марцінківа другий раз люди вибрали мером. Це реально... Ну, людина, яка там вважає, що геї – це якби вибір, і вони там горітимуть в пеклі, і всі ці речі. Це людина, яка там казала, що після концерту Хеммерман знищує віруси, треба освятити місце, і, по-моєму, його так і освятили. Ну, типу, це реально жахливо. І гірше за саму цю подію, тільки люди, зокрема жінки, які розказують, що сама винна. Просто от... Я не знаю, що треба, щоб сталося, щоб люди усвідомили. Життя несправедливе. З хорошими, нормальними людьми стаються погані речі. І людину, яка там таке пише, їй теж таке може спіткати, хай там вона 100 разів у паранджі ходить, я перепрошую. Ну, тобто від того, що арабські жінки ходять у паранджі, ну, мусульманські жінки ходять у паранджі, це ж не знижує там рівень зґвалтувань чи злочинів проти жінок. Взагалі не знижує. Взагалі, чим треба думати, щоб таке написати? Ну, знов-таки, в принципі, як і в цих блогерів, я цих людей сприймаю як людей з від'ємним IQ. Просто то це тільки починається. Ну, нам в школі теж розказували, що там от дівчата носять короткі спідниці, можуть спровокувати. Оцей спровокувати такий... кого? Хлопця на злочин. От просто як це вкладається в людей у голові? Розказувати одночасно, що чоловіки сильна стать, а з іншого боку, сили в цієї статі втримати свої причандали там, де положено, в них не вистачає, коли вони бачать коротку спідницю. То я перепрошую, там хрестик, труси, інтелект, критичне мислення. Ну от, типу, якісь із цих пунктів. Ну, а по-друге, що таке сама спровокувала? Ну, по-перше, скажімо так, ідуть століття, ідуть десятиліття, мода змінюється. І що це значить? Іде по вулиці дівчина без бра,
у неї торчать соски, і це обов'язково і треба гвалтувати, чи що? Чи вона, чи що, вона пам'ятає, що це соски і львівські пані? Виколюють порядним львівським паням сосками своїми очі. Не можна з чоловіком вийти. Я перепрошую, це що ж за порядні пані водять чоловіка на поводочку? Ну, тобто, я, в принципі, розумію, але від того, якби краще до цього не ставлюся. Тим паче, зараз, слава тобі, Господу, вже пройшла мода, коли треба пушап надягати. Можна так ходити. І, знову ж таки, якщо форма грудей дозволяє, і, в принципі, все там нормально, і тобі комфортно, я не бачу ні в чому поганого. З іншого боку, дивися, можна сказати, а він сам мене спровокував. Наприклад, виходиш ти літом, спускаєшся, йде такий пацанчик в коротких шортах, да? В облягаючій футболочці, де видно біцепси. І ти маєш накидатися на нього? Ну, бо сам спровокував, логіки, да? Да, спровокував мене. А якщо чоловік, наприклад, приходить писати заяву в поліцію на те, що його пограбували, як часто його запитують про те, чуєш, чувак, а ти не занадто гарно виглядаєш? У тебе занадто дорогий піджак. Ти вдягнув гарний дорогий піджак і спровокував грабіжника. От я просто хочу... Посвітив часами, посвітив своїми там сережками, якщо жінка. Ну, ти ж провокуєш. Треба просто сіро вдягатися, і з тобою нічого не станеться. Хоча, насправді, мені здається, що люди абсолютно не розуміють логіку злочинців. От розкажу історію з дитинства. Мама мене дуже сильно оберігала, тому що на сусідній вулиці жив серійний гвалтівник. І причому він такий... Заметьте, він там просто жив, його не посадили, він собі жив і його боялися. Ні, якраз він, його садили, тобто ця людина була досвідчена, як то кажеш, з трьома ходками. І, до речі, в нього був типаж жертви, яка його цікавила. Це обов'язково були пані десь близько 50 років. Чомусь так траплялося, що це були пані, які, там, наприклад, їздили на роботу чи користувалися велосипедом. І, скажімо так, це були такі пересічний типаж, ну, звичайна мама. Тобто це вже жінка старшого віку, яка виглядала як мама. От такий типаж їх цікавив. Він їх ловив, він робив засідки на них, ну і там робив свої огидні злочини. Ну, явно в людини в голові є фіксація на тему матері. І що цікаво, жодна із цих жертв не носила там коротку юбку, не ходила без бра, не показувала свій там прес. Ну, тобто це були звичайні жінки, яких ти бачиш там тисячі і тисячі на вулицях. Але його цікавив такий типаж. Тому тут же ж проблема не в тому, що вони їхали на велосипеді і якось там віляли бедрами і якось його провокували. Просто у людини було зациклення саме на такому типажі. Найцікавіше, що він потім після останньої ходки зустрів пані, яка була старша від нього на 15 років, і вони одружилися. Тобто свою мамочку він врешті таки знайшов. Але коли він виїхав із нашого міста, всі так перехрестилися і сказали: «Слава тобі, Господи!» От таке. Боже, який жах. Да. Так от, давай розберемося, що із цією постановкою питань сама винна. Тому що, коли таке пишуть чоловіки, от в мене в інстаграмі там розвивалося, писали там якісь чоловіки, до речі, із аватарками, де не було чоловічої морди, які казали: «Так це ж дівчата самі провокують, коли в мене будуть доньки, чи от в мене підростають доньки, я їм обов'язково буду розказувати, що ні-ні-ні міні-юбкам, ні-ні-ні ніяким вечіркам, ні ніколи взагалі в житті алкоголю». Тобто 10-та вечора ти вже маєш спати в ліжку. І я їм кажу: «Хлопці, це не працює, тому що зазвичай в родинах, де отак дуже серйозно обмежують дітей, потім воно як вистрелить гормонально, і ви це не зупините». Тобто замість того, щоб вчити хлопців, що «ні» означає «ні», що гвалтувати – це погано, що підсипати дівчатам наркотики і споювати їх – це погано, що не поважати жінку – це погано, замість того, щоб вчити хлопців бути людьми, обзивати дівчат блядями. Я вважаю, що ну, люди, які так роблять, заслуговують вимерти. Бо коли це кажуть дівчата, це взагалі крінжуха. Тобто, ну, це теж наслідок такого виховання. Тобто в людини є настільки великий страх вкорінений, настільки їй страшно, що вона от думає, якщо я буду отак, ну це захисний механізм, що я буду виконувати всі правила і зі мною не станеться нічого поганого.
Це когнітивне викривлення і так не є, тому що знов-таки захисна реакція мозку така, плюс ну, вкорінена установка в тебе. Але знов-таки справедливості не існує. Справедливість – це абстрактне поняття. І якби справедливість існувала, судової системи в нас би не було. Тому що судова система – це спроба внести справедливість, якої, в принципі, в світі не існує. І карати людей, які чинять несправедливо погані речі там з іншими людьми. От, все. Я не знаю, як це можна загалом типу, донести людям, що от, з хорошими людьми, взагалі з усіма людьми стаються хороші і погані речі. І люди можуть бути в цьому ну, взагалі не винні. Ну, тут, знаєш, така установка є в людей, що я буду хорошою людиною і зі мною нічого такого не станеться. Хороша дівчинка. Хороша дівчинка. Хоча ж насправді ти ж ніколи не знаєш, що в іншої людини в голові. От коли мені було 13 років, я не встигла одного разу на свій шкільний автобус, а це була зима. І це був початок нульових, скажімо так, з автобусами взагалі була біда в моєму місті. І я змушена була повертатися пішки, причому якийсь такий день був взагалі навіть ніхто із знайомих дорослих не повертався додому. І десь на середину шляху вже було темно, зупиняється дуже дорогий автомобіль. От якби зараз мої мізки, мої 13-річні, я б обов'язково запам'ятала б номер, щоб потім вирахувати, хто це був. Вийшли три чоловіки дорослих на підпитку і вирішили, що мене можна піймати. І добре, що в мене в голові щелкнуло, що треба тікати. Добре, що я вже на той час займалася спортивним орієнтуванням, і я втекла, скотилася в кювет, і потім через поле побігла до там, першого промислового пункту. Але певний час вони мене шукали. Вони намагалися типу, фонариками підсвітити, куди ж я поділася. То я перепрошую, це сильна стать? Ну, типу, вона сильна тільки в тому, що має сильний намір вчинити злочин. Це свідоме рішення, ти бачиш, що це дитина, ти йдеш її шукати, ну, типу, ти її ловиш. То в якому сраці ти тут сама винна? Ну, тобто, а якби зловили, то була б сама винна. 100%. Поверталася пізно, бо не встигла на автобус, а ти ж знала, що може таке бути, і ще щось таке. Тобто, троє дорослих мужиків свідомо хотіли знайти, зґвалтувати, там, от видно, що дитину, а потім ця дитина була б сама винна. Причому там же ж видно було, що я дитина, у мене було пізнє статеве дозрівання. В 13 років я виглядала як журлина, я важила 36 кілограмів. На мені була мутонова шубка оверсайз і звичайні штани із вельвету. Тобто нічого не виказувало, що я там якась секс-бомба. Я вже мовчу, що я тоді макіяжем ніяким не користувалася. Але мене дуже сильно злякала ця історія. Я пам'ятаю, я прибігла додому, я залізла в ліжко, накрилася з головою, і мати мене питала, що трапилося, але я їй пару годин не могла розповісти. Правда, моя мати ступила і сказала, ну так, а може тобі треба було типу, встигнути на шкільний автобус? А я сказала, ну трапилася така ситуація, я не могла про це розрахувати, що так вийде. От тому, по великому рахунку, вона мені нічого в той момент не могла порекомендувати. Я думаю, тому що для неї це теж була абсолютно нова історія. Ну, от знов таке, що людина злякалася і захисна реакція. Типу, а чого ж ти там не продумала 100-500 варіантів, що по світу половина населення, типу, що інша половина людства може стати насильником? Ну, типу, як ти так могла цього не передбачити? Причому в мене об'єктивно було алібі. Я ходила на гуртки, в мене там були серйозні справи. Тобто я займалася своїми справами. Мені не потрібні були приключення на мою жопу. Але я розумію, що часи були такі. І в той час територією мого регіону блукали різноманітні кримінальні елементи. Для них це було нормально. До речі, якщо так повертатися в ті роки, там справді були зґвалтування подібного типу, тому що там автошляхи, автобусів не було ще, з транспортом була велика біда, і так інколи там зґвалтували нетверезі люди, дівчата, жінок, які попадали під гарячу руку, так би мовити. Ну це ж не тому, що сама винна, а тому, що безкарність. Людина знає, так, що їй за це нічого не буде, що звинуватять жертву, що він відкупиться, що жертва, навіть якщо прийде писати заяву, то поліція посміється над нею, чи міліція тим більше в той час. І реально
Це відбувається від того, що немає відчуття невідворотності покарання. Просто його немає. Чувак знає, що йому реально нічого не буде, і його не то, що не засудить суд, його навіть морально не засудять, оточуючи, якщо про це дізнаються. Вся оця хрінь, вона йде від реальної безкарності. Ну, і від неповаги. Те, що я постійно кажу, що в нас немає там базової поваги людини один до одного. Дай тільки ярлика причепить і там як-то обкласти всяким нехорошим кого-небудь. Ну, тобто там про базову повагу до жінки я взагалі мовчу, того, що в нас і поваги до чоловіка немає, хоча їм більше прощається чого по житті. От, а ну, типу, про те, що поваги до жінки немає, тут і мови нема чого заводити, що називається. І це насправді жахливо. Я не розумію, як, типу, там молодші, розумніші люди, там, скажімо так, ну, в 25 років формується префронтальна кора головного мозку, яка відповідає за критичне мислення і ухвалення рішень. От, і отак взяти там людей, які вже, скажімо так, 24-25, там, що дівчат, що чоловіків, я не розумію, як вони можуть наважитися зараз народжувати тим більше дівчат. Ну, того, що, блін, ти ж будеш любити цю нову людину, в більшості випадків. От, а ти їй навіть на вулицю там не зможеш спокійно погуляти, випустити її, вона буде жити оце серед цього гівна. Ну, якось треба виживати, долати це гівно, бути, не знаю, вирощувати в собі стержень і долати ці стереотипи. От коли було обговорення цієї... Та які долати стереотипи по її рейцентр? З часів нашого з тобою дитинства нічого не змінилося. Ні, у мене змінюється в рейцентрі. Там вже якби жінки бізнеси свої відкривають. Змінюється. А це одне другому не заважає. Можна відкрити бізнес і як бути сама винувата, так і остатися сама винувата. Це ж одне другому не заважає абсолютно. От давай на прикладі цієї жахливої історії про зґвалтування на вечірці розберемо кілька поінтів. От, наприклад, мені дуже сподобалося в лапках, коли там типу коментатори казали, дівчата самі винуваті, тому що вони самі приперлися на вечірку. Вони точно знали, що їх там будуть гвалтувати, роздягати і знімати в полуголому вигляді. Так, да, прямо от знали. Це написано в запрошенні було. От давай з тобою чесно зізнаємося. Ти коли-небудь відвідувала вечірку, де, скажімо так, не були не дуже знайомі тобі люди або мало знайомі? Таку гуртожитку. На студентську вечірку ти приходиш, ти знаєш там частину людей зі свого поверху, інші сходяться. І ти, ну, типу, тусиш на поверсі там чи в кімнаті з кучою людей, яких ти там... Кого вперше знав, кого побачив, не знав. Да. Кого вперше побачив, так. Да. Ти ж не йдеш туди з тим, що тебе там зґвалтують. І так само, припустімо, от ці коментатори, які так пишуть. От ідуть вони там на весілля, скажімо, да? Велике весілля, де там кілька десятків людей. Вони що там всіх знають? А якщо щось станеться і їх поб'ють, то це значить, що вони прийшли на те весілля, щоб вчинити бійку. Да, або пішли на корпоратив, наприклад. Да. Компанії інколи великі, ти там бачиш людей вперше. От ми перед війною, я пам'ятаю, ходили на корпоратив нашої редакції. Так я там від сили 40 людей знала, людей 5. Але ми шикарно потусили. І причому всі так пішли додому досить п'яненькі, але все було дуже все чемно. Все було дуже класно. Тому що є соціальна відповідальність, тому що є розуміння, куди ви прийшли. В мене було купа історій, коли я ходила на вечірки, де знала там одну-двох людей, але потім ми ще знайомилися із іншими гостями, і це було прикольно. Ну і зазвичай є правило, якщо ти йдеш в гості, або до тебе приходять в гості, і хтось там перепив, не знаю, там, не пішов йому кальян, ну чи, вибачте, хтось викурив, пішов на балкон зелений сендвіч, ну розумієте, про що я. Якщо людині погано, то тут є два варіанти. Ти дивишся на людину. Якщо ти розумієш, що в принципі людина може дійти додому, роздягнутися, там не облює себе і своє житло, і ляже спати, встане, з нею буде ок. В принципі, такій людині можна викликати таксі і проконтролювати, чи людина вже точно туди вдома. Туди сіла. Ну, і бажано контрольний дзвінок, що так, ти точно вдома, да? Ти вже в своїй квартирі, молодець, красавчик. Якщо ж ти бачиш, що людина вже, ну,
Нетранспортабельна. Транспортабельна, тому витягуємо матрацик, там розстеляємо диванчик, ставимо затишний танік. Да. Водичку. Да. Бажано, щоб була завжди там якась, не знаю, лужанська, наприклад, в холодильнику. І... От це той випадок, коли ви ж п'єте алкоголь, ви знаєте, що наступного ранку краще мати солону водичку. Да. Потім вранці встаєш і все нормально. Я пам'ятаю, на зорі моїх зустрічей з Буткевичем була у нас одна вечірка, і, звісно, я пішла раніше, потім я встаю, і там навіть кусочки сира лежали на клавіатурі. Ну, тобто, поятика була страшна. Але до того часу, коли я прокинулася, люди вже витверзіли і сказали, блін, ми тут наробили трошки лиха, давай ми все поприбираємо. Ти не турбуйся, нічого не треба прибирати, ми самі все поприбираємо. Люди з бодуна ще і мили підлогу і перетирали клавіатуру від сира. І це достойно поваги. Тобто, да. Люди... Певний рівень освіти, культури і критичного мислення у людей, і критичного сприйняття себе в тому числі. То такого насправді, я не знаю, так візьми 10 людей, ну там двоє з 10 в кращому разі буде. Ну добре, троє, будемо оптимістичними. Тому що, зважаючи на повальність коментарів от в цій історії «Сама виновата», от реально повальність, що чоловічих, що жіночих, як то... Я щаслива, що в моїй бульбашці всі адекватні. І виходити з неї я не хочу. Я просто не хочу в цей кончений реальний світ. Так от, дивися, там найцікавіше писала, що вони самі винуваті, самі понадягали свої короткі юбочки, свої облігаючі велосипедки, вертіли там сракою, вони провокували. І взагалі вони знали, куди йдуть. І я дуже вдячна одній із гостей, яка пішла додому раніше. Це дівчина Аліна Левчук, яка... модель в інстаграмі, і яка власниця тату-салону. Тобто це не дурна людина зразу, це підприємиця, власниця да. тату-салону. Так, да. Умнічка і красуня. І от вона виклала скрін якраз з тим Ендрю Кежуалом, організатором вечірки, де він її запрошував. Да? Як вона каже, ми раніше з ним не були знайомі, але очевидно, як він її знайшов. Пішов в інстаграм, побачив, що дівчина симпатична, що дівчина там викладає фотографії, відповідні, де демонструє свою роботу, наприклад, як власниця тату-салону. Ну і він її запросив. Що прийшло дівчині? В п'ятницю, 27 січня, ми проводимо розважальний стрім із благодійним збором коштів на дрон для Збройних сил України. Тобто, увага, розважальний стрім, де вони, типу, збирають гроші на дрон для ЗСУ. У нас буде дуже багато цікавих заходів, як от зняття масок для пожертвувань, переодягання учасників стріму хлопців і дівчат, вікторина з підказками відповідей на відверті запитання тощо. Також у нас буде гра з пляшками з різними завданнями, випадкові картки для розваг, твістер і правда чи діє. Це буде чудовий івент, і ми будемо раді, щоб ти приєдналась до нас. З нетерпінням чекаю на твою відповідь, а також запрошую подругу. Буде круто. От на перший погляд нічого поганого немає в цьому запрошенні. Ну да. Да? Збирають на дрон, благодійна акція, просто ігри, ігри там з переодяганням і так далі. Ну, тобто, є такі штуки. Але, як сказала сама Аліна, її дуже, наприклад, насторожили... гра в пляшку. Да, гра в пляшку і якісь перевдягання. От оце її дуже насторожило, що це, можливо, щось не те. Але не просто так, тому що в неї була історія, коли їй стало погано на вечірці, коли їй, вона там два кутки чогось випила, якогось коктейлю чи чого, да. І їй стало погано. І коли от, ну, через це в неї спрацював от тригер, що може бути щось не те. Знов-таки, якщо в когось там не було там подібного негативного досвіду, він такий, о, ну, прикольно. Причому ти ж не завжди знаєш, як подіє алкоголь на твій організм. Тому що тут важливий твій загальний стан, твій гормональний фон. Інколи навіть втома грає роль. Чи їв, чи ні? Чи їв, чи ні. Інколи там змішав, наприклад, там, пиво із шампанським і вже просто... І вже ліг. Да.
От, у мене колись був досвід, коли я так вирішила, так, вип'ю я пиво, а потім ще, типу, шампанського. Я думала, що я коня відброшу. І це прямо в мене був, до речі, виїзний корпоратив на природі. Але, слава тобі, Господи, все обійшлося, все чемно, таксі нас розвело додому. Наш керівник потім зателефонував кожному і спитав, ну як ти? Як ти, зайчик? Як ти, сонечко? Чи все з вами нормально? Хорошо, ну так добре, зустрінемось в понеділок, ну якщо раптом буде ще боліть голова, ви ж там зателефонуйте, ми якось там дамо вам вихідний. Тобто це було чемно, нормально і адекватно. А тут же ж, коли, до речі, я дивилася оці відео жахливі, да, оцього так званого розважального стріму на збор коштів на дрон для ЗСУ. То дівчат, яких там показували крупним планом, ну, очевидно, що вони були не просто п'яні. Там ще були присутні певні речовини. Тому що там були неприродні тілорухи, там були неприродні реакції. Тобто ці хлопці свідомо накидали їм в чарки, келихи, всякої фігні і вирішили зняти саме такий контент. Ну, це ж було їхнє свідоме рішення. Заплановане так. І неодноразове. Тобто вони спланували злочин, не тільки зґвалтування, але й викладати це вже як то те, що їм інкримінують порнографічного характеру виготовлення продукції. По факту вони спланували два злочини, але винні жінки. Але, знаєш, мене зашибісь. Потім дуже вразила реакція цього Ендрю Кежуала, де він сказав, тебе взагалі... Типу, це нормально, зато як типу хайпанул, це такий хай. Прокачало мій блог. Прокачало мій блог. Що взагалі в чувака в голові? Це ж як можна бути такою амебою? Тобто, у чувака навіть немає ніякої вини. І це найстрашніше. Він задоволений з того, що так вийшло, що він став відомим. Мальчик тобто, успіх ушов. Чекай, ми маємо справу з відвертим психопатом. Ну да. З відвертим психопатом, який кайфує від вчинення таких дій. Оце питання, це садист чи психопат? Тому що садист – це людина, яка причиняє біль і кайфує від цього, а психопат клінічний – це людина, яка не має емоцій, не має емпатії і співчуття. Чого ви можете співчувати іншій людині? У нас у мозку є дзеркальні нейрони. Коли там я дивлюся на Марину і вона сумна, мої дзеркальні нейрони відтворюють її стан, і типу, я це теж відчуваю. От, типу, звідси виникає це відчуття, що от треба поспівчувати, ти стаєш на місце іншої людини. Якщо в тебе немає дзеркальних нейронів, там чи ти не працюєш над тим, щоб вони розвивалися, ти стаєш таким гівном, як цей хрен з ушами, так сказати. От. Ну або воно просто відбите на голову таке дитя виросло. Тобто може не бути клінічної картини. І те, що ми називаємо його психопатом або садистом, це ще насправді йому комплімент. Того, що людина тоді. Як-то біологічно зумовлено це поведінка. Тобто не можна звинувачувати людину, що вона прям свідомо це робить, тому що от, ну, як, наприклад, в «Докторі Хаусі», може, ти дивився, була серія, де лікував убивцю Хаус. А типу, було незрозуміло, коли він став убивцею, виявилося, в нього була пухлина в наднирниках, вона виробляла там зайві гормони, і він просто не міг контролювати свою поведінку. Тобто його, я не пам'ятаю, чи виправдали там, але він подавав на апеляцію саме з медичної точки зору, що ну, це не те, що він не його свідоме рішення було вбивати, це реально те, що він не контролює. Так і тут. Якщо називати цього Ендрю Кежуала там психопатом чи садистом, то це якби те, що в нього біологічно є до цього предрасположеність. От, що в нього є схильність самого організму до цього, а не це його отут рішення, що от я хочу так робити і хочу прославитися. То називати його психопатом – це ще насправді комплімент. І я насправді думаю, що це просто відбита істота без моральних якихось компаса найменшого, яка просто погано вихована в патріархально дивній родині. Або в родині нещасливій, де, скажімо так, дитиною не займалися. От у мене був випадок, у мене був певний час однокласником хлопчик, який із 13 років почав грабувати магазини. Причому дитина була дитиною абсолютно забезпечених батьків. Мама його працювала в місцевій адміністрації, тато був бізнесменом. Але вони, значить, просто зробили цю дитину, потім пожили, нещасливий шлюб, вони розлучилися, потім одружилися на
інших людях, і їм було якби не до занять конкретно цією спільною дитиною. Тобто вона і там була чужа, і там. Відповідно, цим хлопчиком ніхто не займався, і він вирішив бути крутим. Злигався із кампанією старших хлопчиків і почали вони деграбувати магазини. Це була жахлива історія. Тобто всі знали, що його мама велика шишка в адміністрації, а її син виносив магнітофони із місцевого супермаркету. Але потім він втягнувся в курс, йому це почало подобатись. І що ти думаєш, зараз якраз термін відбуває з приводу грабунку, але вже більш серйозного із жертвами. Тобто оце виховання, природні схильності, те, що він втягнувся, зіграли з ним дуже погану роль. Ну і зараз, там в 33 роки, це вже матюрий преступник. Ну і як то, не можна тут не похейтити Інстаграму, чесно, ну типу взагалі соцмережі. Тобто чортів Цукерберг банить контент про війну, банить там ще реально суспільно важливі речі, упускають алгоритмами пости, які реально там важливі для збору коштів, для ще чогось, які розповідають про воєнні злочини не тільки в Україні, так, по всьому світу. А оця хрінь така цвітає і пахне. Де ці всі модератори, коли вони реально потрібні? Ну, типу, тут не можна ще списувати повністю згубний, реально згубний на неокріпші уми вплив соцмереж все-таки. Ну і довбоєбізма самої соціальної мережі. Ну, це 100%, але дивіться, є дуже тонка грань. Там почали закидати деяким дівчатам, знову ж таки, перейдемо ще до одного дуже важливого пункту. Так, ці ж дівчата, там частина дівчат працює еротичними моделями, викладає там еротичні фотки, а деякі взагалі там, типу, на OnlyFans сидять. Так, звісно, це ж означає, що їх можна накачувати наркотою і гвалтувати. І це ж іменно це і означає. І що, що вони, ну, допустимо. От реально така логіка в людей. Навіть якщо якісь дівчата сидять на OnlyFans. І що це змінює? В них якісь інакші права по Конституції. Вони інша людина, вони не до людини, вони не до громадянин, вони не громадянин України, чи як, чи вони не мають права на захист після цього, на приватність, тому що, вибачте, OnlyFans там вже приватність їде, як я розумію. Плюс, я, до речі, почитала правила OnlyFans, там, щоб пройти і там мати аккаунт, ти маєш відправити свої документи. Плюс, ти маєш відправити свій паспорт на центральний офіс, ти маєш підписати згоду, ти маєш зі своїм паспортом, там, де в тебе твій фейс, фотографуватися зі своєю мордою, щоб... Ну, верифікація. Да, люди бачили, що це конкретно ти. І там, наприклад, якщо на відео є інші люди, то має бути згода цих людей, що вони погоджуються теж пройти верифікацію. І найголовніший пункт, що відео має викладати сам автор. Тобто, умовно, я, Марину Євтушок, не можу зняти в душі і викласти на OnlyFans. Це буде порушення всіх можливих правил. А тут чуваки накачаних наркотою дівчат знімають, викладають і знущаються над ними. Да. І я не бачу нічого поганого в тому, що в когось є таке хобі, чи якийсь там, не знаю, заробіток лівак через те, що ти викладаєш фотки на OnlyFans. В цьому немає нічого протизаконного. Це тільки в Україні можуть судити там дівчат, сажати за те, що вони викладають чи там продають комусь свої еротичні фотографії. Це, знаєш, у нас тільки поліція інколи видає релізи. Ой, ми провели контрольні закупки на OnlyFans. Типу, купили там 3 нюдса. Чуваки реально купляють за державні гроші, за наші з вами податки порнуху і сажають жінок. Це, як десь півроку тому була жахлива ситуація, значить, паралельно, значить, в суді розглядали справу. Значить, є мер Куп'янська, який там, типу, всіляко сприяв рашистам, казав, да, молодці, ми будемо вам допомагати, коли вони окупували це прикордонне місто. І він там отримав умовний термін. Зато дівчина із Харківської області, яка просто мирно, спокійно продавала свої фотки нюдс через Телеграм, отримала реальний термін. І якби, давайте так, зважимо на шальках терезів. А гвалтівника ще попробуй посади. Так. Да. Що більш серйозний злочин? Сприяння сепаратизму, допомога окупантам, сприяння окупації свого міста із розстрілами мирних жертв, да? Чи просто викладати свої нюдси в Телеграмі? То співпрацювати з ворогом? Окей. Торгувати своїми фотками? Сідай в тюрячку. Да. Отак от.
І от дивіться, щоб зняти всю цю історію, що OnlyFans – це все так плохо, чому ж тоді у нас Данило Гетманцев, який народний депутат і голова податкового комітету, постійно переможно звітує, який OnlyFans молодець, скільки податків вони, красавчики, перерахували, до речі, в український бюджет. Чи є ще історія стер OnlyFans, які перераховують гроші куди? На Збройні Сили України, але це нормально, тому що ти продаєш свої фото, відео, є покупець, якого це цікавить. Все чесно, тому що це твій добровільний вибір. Тебе наркотою ніхто не накачував. А тут же чуваки свідомо, очевидно, шукали дівчат, які в Інстаграмі і так далі викладали такі привабливі фото. І так, ага, значить, це шлюха, ми її тут запросимо, накачаємо, потім пережемо з ним. От така логіка була. Ну, вони відбиті на голову. А відбитіші за них тільки люди, які їх захищають і звинувачують жінок. 100%. Ну, щоб зняти всю цю історію, коли кажуть, що вона ж викладала фотки на OnlyFans, значить, вона шлюха, значить, її можна гвалтувати. Є вже, насправді, в історії випадки судових справ, рішень на подібну тему, якими користуються, до речі, правники всього світу. От в 83-му році в Сполучених Штатах Америки була справа Шеріл Араужо. Це була молода дівчина, який на час, коли там її зґвалтували 5 чоловіків в барі, через те, що в неї була коротка юбочка, і вона просто випила пива, вона вже була матір'ю 2 дітей. Вона жила в маленькому місті з патріархальними устоями. Там була дуже сильна католицька община, тому що там в Америці це от місце компактного проживання вихідців із Португалії. Вона сама теж була етнічна португалка. Ну і так трапилося через всі ці збіги факторів. Мешканці цього міста, родичі цих самих чоловіків-болтівників почали розказувати, так вона ж сама винувата, вдягнула оце коротку юбочку. Щоб бар пішла, мала в хаті сидіти. Да, взагалі пішла за цигарками і пивом, вона ж мать, вона ж мала дома сидіти. Але, слава тобі, Господи, суд там був досить довгий, довелося розбиратися правниками, але суд виніс вердикт. Що те, що ця жінка пішла за цигарками, те, що вона випила там пиво в барі, те, що вона була в короткій спідниці, це не привід був 5 чоловікам гвалтувати її прямо на більярдному столі. При інших людях. І ніхто за неї не заступився. Да. Тому саме ця історія довела потім і в американському суспільстві, і стала такою базою для правників у всьому світі саме по таким питанням, що коротка юбочка – це не привід гвалтувати. Ну, до нас цивілізація ще не дійшла в цьому плані. Як-то в нас мілтех почав розвиватися, в смислі мілітарі, технічна промисловість, і на тому спасибі. А як-то реформа мізків, ще вона не пройшла. Ну, і враховуючи те, що відбувається з освітою зараз, я не думаю, що вона пройде, так, якщо чесно. Так, а про освіту теж. Я недавно знайшла дуже прикольний пост, сторіс в Катерини Бльостки, дуже відома блогерка і письменниця, де вона викладала скріни підручника, я забула, як він... ОБЖ якесь. Ну так, щось таке, значить, для 8 класу, де там пояснювалося, що таке віктимна поведінка. Так там теж було написано прямим текстом про спровокування. У нас не було підручника з ОБЖ, але викладачка з ОБЖ теж нам так казала. Мені цікаво, хто писав такі... Явно мужики. Явно якісь єбанати, я думаю, не без всієї цієї історії, пов'язаної із церквою РПЦ. Та ладно гнати на РПЦ. Я дуже не люблю РПЦ, ви самі знаєте, як я не люблю РПЦ. Але будемо чесні, решта церков не менш кончені в цьому питанні. От реально, ставлення до жертви і ставлення до зґвалтування – це те, в чому от, в сортах гівна можна навіть не розбиратися. Того, що, як ти кажеш, було компактне місце проживання католиків у цієї жінки, і її просто з гівном змішали. Католики не менш кончені за РПЦшників, РПЦшники не менш кончені за всі решту наших конфесій. Ну, тобто, це якраз той випадок, коли спасіба кільком тисячам років християнства за хрінь, яку ми маємо уставлені до жінок. О, не християнство, церкви. От, да. Тобто, не можна плутати філософію і інституцію, як то кажуть. Тобто всі ці прикольні права, які здобували, до речі, в Римі і в Греції, були похерені через те, що сказали, знаєш так, а тепер жінка сидить вдома. Угу.
виховує дітей. І мовчить. Не висовується. Максимум ходить от це в неділю в церкву, і то прийшла і пішла. Так. Да. Ну, якось так. От, да. Як то в будь-якій системі потрібен ворог. Я до цього дійшла дуже, дуже рано. При тому, що в мене була дуже релігійна одна вчителька. Вона була хороша людина і хороша вчителька, але вона була релігійна і ходила в РПЦ. Ну, тобто в УПЦ МП, яке філія Російської православної церкви в Україні. От. Десь, коли я почала цікавитися комунізмом в класі в 10-11, там просто дуже чітко в нас у книжці було написано, що постійно ця система шукала ворога. От є зовнішній ворог, капіталізм, і внутрішній ворог. Да. Це ось ці всякі буржуазні елементи, на яких постійно полювали. От. І тоді мені в голову закралася крамольна думка. Так, у капіталізму теж є зовнішній і внутрішній ворог. Зовнішній – комунізм, внутрішній – ну там всякі шпіони, агенти комунізму, всі ці віщі. Потім ця думка розвинулася далі. В будь-якої системи є зовнішній і внутрішній ворог. І релігії це стосується так само. В церкві є зовнішній ворог, невіруючі всякі і інші конфесії. Ну, того, що там, наприклад, англіканство сприймає католиків як секту. Католики, звісно, сприймають англіканців теж як відчепінців і всякої такої. На службі, не питайте, яке туди попало. Це були антропологічні дослідження у ПЦМП. На проповіді священник казав «так звана протестантська церква» і переплутав Мартіна Лютера і Мартіна Лютера Кінга. Яка різниця, як так кажуть? От, якось так. Ну, тобто, це зовнішній ворог, це те, що поза ним, а внутрішній ворог все-таки в кожній цій християнській конфесії – це жінка. Того, що що? Бо яблуко. А як то? Факт-чекінг. Хто це взагалі, звісно, десь бачив? Ото десь написали, і тепер во всьому сама винувата. Починаючи від яблука і закінчуючи, що на вечірку прийшла. Ну, тобто, в релігійній системі є зовнішній ворог. Там всякі єретики, а внутрішній ворог – це жінка. І от з цим внутрішнім ворогом, власне, і боролися тисячі і сотні років, і продовжують боротися успішно. Та й таке. А потім маємо це групове зґвалтування. Це ж як то інші католики на те дивилися, коли жінку в барі гвалтували на більярдному столі. Більше сторі. Того, там були мітинги, такі досить чисельні на підтримку цих гвалтівників. Там, до речі, там же порціями виносили обвинувальні вироки. І, наприклад, коли там двох засудили чергових, то там під судом зібрався мітинг 15 тисяч людей. Ну, звісно, за те, що гвалтувати можна було безнаказано, ви що? Це ж таке добре діло. Богу угодне, так би мовити. Типу, Бог респектує, да? Ну, а що? Вона ж з хати вийшла, вийшла. Чого ви оце? Надо боротися зі злом. Ох, мене так горить від цієї теми. Я думаю, небось там, знаєш, особливо релігійні казали, ну ви ж пам'ятаєте, от була історія там Вірсавії, да, і Давида, коли він важилав чужу жену, а її чоловіка Урію відправив на війну. А що тут такого, да? О, до речі, в цього нагадала мені. Був в якому це році собор, на якому визнали, що в жінок таки є душа. 1320 якийсь там рік. От, до цього собору вважалося, що в жінок немає душі. На цьому соборі 33 голоси проти 31-го. Ці не дуже розумні люди і не дуже освічені вирішили, що в жінок таки є душа. Так от. Крім цього питання, на цьому соборі розглядалася ще така штука, що єпископ якийсь там возжелав, так мовити, дружину прихожанина свого, і треба щось робити того, що вже всі задовбалися, що він постійно цього чувака кудись відсилає в справах церковних, коли хоче бачитися з його жінкою. От. Молодець. Так. За те ж, слухай, це ж заради релігії все. Угу. Да? Заради релігії. В Декамероні, хто читав, не читав, хто не читав, як то, загалом там компанія високоморальних молодих людей, ну правда, нормальних, як по опису, вони виїхали з Флоренції, поки там лютувала епідемія чуми, і були в заміських маєтках одне одного, це були діти такі, дорослі діти в багатозаможних родинах.
І вони там по кілька днів гостювали одне в одного, і щодня в них була така розвага, вони розказували історії на певну тему. От, і одного дня вони розказували історії про дива, які насправді дивами не є. От, і в одна з історій була, це Боккаччо написав, Декамерон, це один із перших творів «Відродження». Прекрасний твір, я вважаю, що коли, якщо ти хочеш бути освіченою людиною, треба читати обов'язково, до речі. Там просто прекрасні, що сумні історії, що веселі. І от це в 14 столітті опубліковане в дуже релігійні часи, коли ще середньовіччя палало, так мовити. І священник один дуже хотів жінку, а вона не давалась. Ваш правильна жінка сидить вдома, не висовується, і з незнайомими чоловіками, і навіть з священником не говорить. Що він зробив? Він прикинувся янголом і являвся їй з крилами. От знімав крила, злягався з нею, а потім казав, ну все, я полетів. От якось так. Блін, хороший лайфхак, мені здається. Слухай, це ж перші рольові ігри з перевдяганням. Я б сказала, перші настільки знамениті рольові ігри з перевдяганням. Ну все, я полетів, да. Ну і там таких от історій є про дива, які насправді дивами не є, щось таке. Це прям шикарно. До речі, український переклад книжки цієї дуже гарний. Так що всім рекомендую. І він не є там сильно дорогий. Так, краще це почитати, чим очередного Толстоєвського, а потім, як на Росії, да, там школярі начитаються, а потім йдуть рубати мотивів спящих вночі. Ага. А я навіть не знаю, що читали наші ці придурки, які... Я думаю, нічого не читали. Згодна, в принципі. Дальше курочки ряби діло не пішло, а може і до курочки ряби діло не дійшло. Давай розберемо ще таку історію. На жаль, дуже багато коментарів було з приводу того, значить, вони проститутки, вони знімаються голими там в Інстаграмі і на OnlyFans, значить, а що такого? Їх можна гвалтувати, вони самі винуваті. Але дивіться, є такий нюанс, якщо ми читаємо історії. Бачиш, аж камера в шокі. Так от, якщо ми читаємо історії видатних серійних убивць, гвалтівників і так далі, то зазвичай вони якраз і вишуковували проституток, наркоманів, бомжів, якихось беззахисних людей, людей із низьким рівнем доходів. Звичайно. Або дітей. За них ніхто не заступиться. Так, їх не будуть шукати. Їх легко вистежити, вони беззахисні, їх можна приманити дуже легко до себе. І тому цим дуже часто користуються. Недавно на Нетфліксі вийшов серіал, який знову став дуже популярним, про серійного вбивцю і гвалтівника. «Монстр» він називається, «The Monster». І навіть почалася дискусія в англомовному сегменті інтернетів цих наших про те, чи можна зображувати... настільки детально робити байопіки про таких людей. Тому що ну, там зобразили якби, і його злочини, і те, як він таким став. Там, ну, не жахливе було дитинство в людини, але і не саме просте. Ну, там, з батьком стосунки не склалися, ще щось таке. От, і насправді його кілька разів цього чоловіка, це був білий чоловік, світловолосий. Таке, Джефрі Даммер, так? Так, да, типічний арієць, скажімо так. І він гвалтував чоловіків, хлопчиків чорних або латинського походження. Одного разу від нього хлопчик втік латинського походження, і ну, він був накачаний наркотиками. От робив чувак так, як цей, напоював і накачував наркотиками. Типу, давай вип'ємо коктейль, піднімемося, тобі там покажу там свою колекцію рибок чи чіпів. Так, щось такого. І, здається, в магазині пластинок, грамофонних, щось таке, він знайомився з ними. І цей хлопчик втік, його по дорозі він там зустрів двох жінок, темношкірих афроамериканок, і вони викликали поліцію йому, і ось цей Даммер догнав їх і зумів переконати двох полісменів, що хлопчик і темношкірий, і дві темношкірі жінки брешуть, а насправді цей хлопчик – це типу його партнер. Бо це наші там гейські справи, не лізьте до нас. От, і... Потім, насправді, в суді це використовували в тому числі як приклад того, наскільки легко ну, зманіпулювати білою людиною, того, що, ну, типу, чорниця, що ж йому вірити? Або там латинос, що ж йому вірити? І, насправді, там ну, могли 1,5 десятка людей врятувати, якщо я не помиляюся, якби вони одразу
зреагували. Причому там ще була фішка, що він зловив хлопчика, замордував, а потім зловив його брата. І оцей втікший, це був брат замордованого хлопчика. Та ліванського чи якогось такого походження теж. Не, може, навіть як то не білі. Азіатського, мені здається, походження там був хлопчик. Да, це два брата, до речі, із малозабезпечених родин. І один хлопчик таки втік, а іншому не вдалося. Але там, знаєш, в чому був жах ситуації? Це ж було... Він їх ще їв. Ну, не їв, а розчленовував. Так. А по-друге, це була відносно свіжа історія, тому що це події 90 там... 90 роки? Так. Да, 30-35, ну, максимум 40 років. І в тому епізоді, коли втік цей хлопчик азіатського походження, а він опинився на вулиці, приїхали полісмени, ну і тут цей гвалтівник почав переконувати, та це мій партнер, да, ми просто хорошо проводили, ну там чуть-чуть випили, да. Да, ну, з тобто ким він буває? Одного разу так втік, а другого разу, тобто реально, тут слово проти одного, а там слово проти трьох навіть одразу. Відповідно, поліція навіть не удосужилась питати, а скажіть, будь ласка, цей хлопчик, він повнолітній, там ж видно було, що це що дитина це була, 14-річна дитина, тобто хлопчик неповнолітній, нічого. І там в цьому епізоді ця пані темношкіра спитала, а ви точно, може ви документи перевірили, тому що це явно ні, дитина, типу... але ні. Да, сказав, він це... реально знаходив жертв десь там, чи на вулиці, чи в барах, потім уже він знайомився з ними, підпоював, потім щось там підсипав і все. І реально там мало що не випадково його викрили. Так, або дивися, найзнаменитіша історія Джек-потрошитель. То співана прямо таки в літературі, так, в культурі, в фільмах. Кого убивав Джек-потрошитель в першу чергу? Проституток. Того, що ну кому не треба, щоб за них захищати. А, до речі, цікавий факт про проституток і католицьку церкву. Захотів папа Сікст VI зробити щось хороше і красиве. Я не тікаю на Сікстинську капелу. Ага. Ні, він відкрив бордель, а на гроші від цього борделю була розписана Сікстинська капелла. Молодець, я вважаю. Каже, комерційне мислення. От. Ну, крім того, до речі, у Ватикані є прихована статуя коханки Папи Римського. Джулія, її звали Джулія Фарнезе, здається. Красива жінка. Красива по описам дуже жінка. Так, вообще, да. От. Ще там була жінка, яка була коханкою одразу двох пап. З одним вона була до того, як він став папою, з іншим уже після. І ми з друзями жартували, що ну, вона могла казати цьому новому папі, що я у Ватикані довше за тебе. Я тобі розкажу про тутешні порядки, так би мовити. Ну, тобто, оця вся історія, що ой, та вони ж просто от там, типа, проститутки чи наркомани, це абсолютно не кодить. Якщо ми повертаємося до законів і Конституції, кожна людина має право на життя. І жодна інша людина не має права позбавляти її честі, гідності і життя. Да. І це основа, це базис. До речі, навіть Європейська конвенція з прав людини, вона не визнає право на життя абсолютним, абсолютно тільки право на гідність і відсутність тортур. Тому що так, як, дивіться, тут ж тільки дозволь. Скажуть, так проституток вже можна гвалтувати, чи там людей, які в коротких юбках, а потім ти горизонти розширюєш, уже можна і геїв, да, гвалтувати, убивати. А так і до вас дійде. Потім скажуть, так і дітей можна, а ходять отут діти, дітей так багато, розвелося, планета перенаселена, треба прирядити ряди, знаєш, скористатися оцією цитатою Галини Третьякової, як вона там казала, що в нас надто багато дітей з соціальним... Неякісні чи щось таке, чи низькоякісні. Так, низькоякісних в соціальному плані дітей. І так можна дійти до того, що сказати, Андрій Романович Чикатіло, свята от людина, такий мужик. Хто знає, хто б повиростав з тих дітей? Може, були б рашисти, які прийшли нас убивати, так? Ага. Абсолютно нездорова, викривлена логіка. Ну і знаєш, я ж почала там цікавитися, що з цими недоблогерами, горе-блогерами. В них дуже цікавий адвокат, до речі. Адвокат Артем Захаров. Я так подивилася, дуже знайома морда. Вирішила поритися, хто це. А це адвокат в справі Олеся Бузини.
І адвокат, який захищав регіоналів ОПЗЖ, і, наприклад, це ця людина, яка вигравала суд, щоб Рінат Кузьмін, громадянин Росії, який тепер позбавлений українського громадянства указом Зеленського, щоб він мав право балотуватися у Верховну Раду. Достойна компанія. Тобто ми розуміємо, що, очевидно, у батьків цих хлопчиків є гроші і зв'язки. Якщо вони мають змогу гроші на такого найняти такого адвоката. Причому дуже не безпринципного адвоката. Перша історія в нього класна, скажімо так. По-друге, грошей явно в них багато. Ну, там вже й до того писали, що вони займалися якоюсь там контрабандою, напівлегальними справами. Тобто звідки в 19-річних хлопців гроші зняти таку квартиру на Печерську, як там було показано, знято. Але як вони там пишуть, це криптобізнесом займаються, так? Так, звісно. Знаємо ми... Криптобізнесмени. Криптобізнесмени мамкіни. Так от, там ще був один такий цікавий криптобізнесмен. Любимчик наш. А який саме? Котрий на мифом Хвомілія. Магомедов. Футболіст, да. Да, виявилося, що там ще і футболіст тернопільського клубу Ниво Магомед Мамешев. Да? Хороше прізвище і ім'я для істинного, короче, тернополянина. Такого патріотичного захисника християнських цінностей з Івано-Франківська. Ага. Так от цей мужичок, футболіст, теж вирішив на халяву сходити на вечірку і познущатися над дівчатами. І там же ж почали шерстити його соціальні мережі. Мозку у цієї людини немає. Наприклад, раніше він писав на повному серйозі, що в Україні сионістська змова, Україну захопили євреї, і єврей Зеленський робить свої плохі грязні ділішки на посаді президента України. Ні, ну я казала, що нормальні люди такого робити не будуть, як вони робили, правда, да? Ну, тобто, цей мужичок раніше був таким політичним експертом, а тепер ще і експерт, хто у нас проститутка, а хто ні. Соціолог на мінімалках. Так, і коли його, типу, цапнули, вручили йому цю повістку, все, він сказав, так, я взагалі не був на вечірці, я просто прийшов подивитися. А взагалі я з цим організатором Андрієм, я просто знайомий тиждень. Взагалі я ні в чому не виноват. Тобто ще й злив своїх. Ну, тобто така історія з такими відтінками. Люди, які відношення не мають до історії України, до християнських цінностей, взагалі до розуміння прав української жінки в Україні, розказують, чим займатися українськими дівчатами. Ну, тобто, добре, коли в Україні живуть там... Чесно, після такого стаєш расистом, сліганця? Да. Чи як це називається? Тож, чувак, може ти своїй матері і батькові розкажеш, які їм правам треба мати? Ну, там ще й ти вкачать можуть, да, як почне розказувати. Давай своїм родичкам розказуй про християнські цінності і так далі. А то повилазили і розкажуть, як нам тут жити. Ну, така хвилинка полурасизму, вибачте, як будь ласка. Але просто на кіпіо. І своїх дятлів вистачає. Ну, все-таки, да, більшість то дятлів були цілком такі наші. Да, наші. От, да. То і своїх дятлів вистачає, а ще, так сказати, не свої дятли доєднуються. Реально, це якийсь жах, як в тому. Я ж кажу жах, а що, не жах? Жах, я ж кажу жах. І що з цим робити, насправді, геть не ясно. Ми можемо посидіти, поговорити, повозмущатися, пояснити і без того нашій адекватній аудиторії, чого це все неадекватно. Я перечуваю вже палання в коментарях від неадеквашок, які будуть розказувати, що а, ви на боці цих простітуток і самі ви взагалі такі. Ох, перебанимо ми з тобою, звісно. Я люблю ходити в коротких юбках і в майках, і без бра. І це нормально. І що? Да. І якщо там хтось сфоткався десь полуголий, я теж вважаю, що це нормально. А от накачувати наркотою і гвалтувати – це ненормально. І мені дуже дивно, що є люди, які вважають, що це вполне собі окей. А ще більше мені не подобається, що ми живемо з ними в одній країні. Вони вдають із себе патріотів, або, може, вони і є патріоти, а ще вони мають право голосу. А мені ще... А ще вони викладають у школах дуже часто, на жаль. Мені ще дуже огидно, що в цих людей ростуть діти, да. І яку базу вони закладуть цим дітям в головах.
Це огидно. Якщо вони розказують, що ну так баби самі винуваті, що ну якщо до тебе в гості прийшла дівчина в короткій юбці, значить її можна гвалтувати і показувати, піднімати юбку і показувати, що там у неї під спідницею. Тобто, ці... І це ж існувало, ну, типу, не один день, це ж не один захід такий був, скажімо так. Поки так, це так, просто один вловили і там... І підняли хайп, скажімо. Підняли так. Хайп. Сказати, скільки вони ще там вечірок організовували, ну, дивіться, тут... І скільки ще таких є? Я не думаю, що вони одні такі, якщо чесно. Просто дуже часто дівчата бояться звертатися до правоохоронців. Та, звісно, дуже... правоохоронці ще перші скажуть, правопохоронці ще перші скажуть, що сама винувата. Звісно, скажуть, ото нарядилась, накрасила губу, ото б сиділа вдома, нічого такого. І взагалі, в нас дуже багато справ, не заважайте нам. І воно там буде десь пилитися або в відділку поліцейському, або якщо дійде до суда, то в суді буде пилити. Мені здається, як то, є такий російський фільм. Це єдиний, насправді, недолік цього фільму, тому що він російський. «Ворошиловський стрілок» називається. Там троє мажорів зґвалтували дівчинку, яку виховував дідусь. Ну, реально, як-то по фільму, там просто божий одуванчик дівчинка. От, а оскільки це були мальчики-мажори, в них були коріша в поліції, то всіх їх відпустили, ще й дівчинку виставили винуватою. От дідусь, недовго думаючи, пішов купив мисливську рушницю і влаштовував так... Що начебто ненароком хлопці так травмувалися, що в них геніталії приходили в негодність, скажімо так. От. Ну, відстрілював, грубо кажучи. От. Мені здається, що українським хлопцям в певному віці було б не зле показувати щось подібне, що вони знали, що якщо тебе не посадить правоохоронна система, рано чи пізно на тебе знайдеться от такий стрілок, який тебе залишить без твого хазяйства. Тому що поки не буде страху, що буде покарання, от... Поки чоловіки не боятимуться покарання настільки ж, як дівчата бояться осуду, нічого не зміниться. Нічого. Ми можемо скільки завгодно там розказувати, як це погано і як погано віктімблеймити, і що треба тримати хазяйство при собі і поважати людей. Але поки на рівні масової свідомості не буде розуміння, що мені відірвуть яйця, якщо я їх посуну не туди, куди положено. Взагалі нічого не поміняється. Ну, тут ще, знаєш, треба намертво вбити в людям голову. Дуже часто там приходять люди в коментарях під такими історіями, і під цією теж, до речі, не виключно пишуть. А що ви хотіли? Взагалі-то чоловікам треба більше і частіше. А, типу, якщо вони настільки нічого з себе не представляють, що більше і частіше здобувати природним способом у них не виходить. А що, ні, що таке більше і частіше? По-перше, у кожного є своя сексуальна конституція. Це раз. Є своє лібідо. І, відповідно, так, справді комусь треба менше, комусь треба більше. Але якщо треба тобі більше і частіше, шукай добровільного партнера, з яким у тебе повний меч. Угу. Да. Тобто, якщо ти жінка така ненаситна, шукай собі чоловіка, чи має кілька партнерів, з якими тобі комфортно. Знову ж таки, якщо ти чоловік, який кому подобається трахати там кожну спідницю, робити це добровільно. А так. В якому форматі це вже там вирішуєте добровільно, щоб всім було комфортно, без травм і порушення законодавства різноманітного і моральних всяких норм. Таких. Ну, а якщо воно таке чмо, що до нього ніхто не хоче підходити на гарматний постріл, ну, це то хто ж тобі доктор? А ще одна штука, оце все мужикам треба більше і чаще, бо це прийшла вся ця історія з Російської Федерації. Тому що там взагалі були не сформовані правила поваги одного до одного, інституту сім'ї. Це ординська хрень. Да-да-да, інституту партнерства і так далі. В Європі все це люди проходили. Да, причому пару десятків років назад. Да. В Америці всі ці люди проходили. І знаєш, ну, пару десятиліть назад це просто вже воно там відрегульовано, да, законодавчо, норми, там, права, гендерна рівність, бла-бла-бла. А до того кілька століть проходила трансформація. Да? От, наприклад, окей, ти там любиш, ти там папа римський чи якийсь там дворянин, який любить, щоб у тебе там було много любовниць. Але так, в тебе там є, наприклад, офіційна дружина, якщо ми говоримо про дворян. От тут ти діти народжуєш, тут у тебе статус, а там собі розважайся. Але має все бути врегульовано, щоб потім не було скандалів і нерозберіхи з наслідства. В Росії ж це ж просто
Знаєш, люди вилізли з печер і абсолютно не врегулювали до цього часу, до 21-го століття, свої норми. І, на жаль, ця хрінь просочилася в наше суспільство. Так, да, в тому числі через культуру, ну, типу, через масову маскульту, це фільми, серіали, да. От це все. Ну, це прям реально жахливо. Тобто, в нас і своїх проблем з головою хватало, а всякі бандитські Петербурги, бригади і проча фігня, яка там і далі була, ну, тобто, це те, що там я застала меншою, а далі я вже телік не дивилася, не знаю, але підозрюю, що сильно краще не стало, насправді. От, і все це отруює мізки далі нам. В нас нормальний масовий продукт, ну, десь там чуть починає робитися, і то не сильно. Ну, скажімо так, в такому зародку-зародку ще. От. І тут на фоні цієї історії, що не можна нічого зробити з чуваками, які гвалтують дівчат на камеру, написала знайома журналістка там, з іншого міста. Вона зараз допомагає жінці, яка вийшла з тюрми. Вийшла з тюрми за вбивство чоловіка. Не просто за вбивство, а вбивство ну, з самозахисту. Він її дуже багато часу бив і знущався, зв'язував дитину і бив дитину при ній, зв'язував матір, бив матір при дитині. Вона дзвонила в поліцію. Поліція приїжджала, казала, ну не бійте її, вона ж беременна. Що ми йому типу, зробимо? І їхали собі. І взагалі каже, та це ж сім'я, що да. Самі розберуться. Да. Ми ж як-то не вмішуємося. От, в якийсь момент вона зрозуміла, що зараз він вб'є типу, дитину. Тобто вона теж не себе захищала, а захищала дитину і вбила першу. Ну, так її посадили за навмисне вбивство. І зараз вона вийшла, ну, понятно, що нічого в людини немає. Вийшла вона условно, умовно достроково. От. Тобто суспільство, де ти або сама винувата, бо не захищалася достатньо, або вбивця, бо захищалася. Того, що що, ну, чорт його знає, бо жінка. Як в одному творі було, коли там... Це гарна дуже серія про історію міст крізь історію родин. От. І от в романі про Лондон там є родина, в певний момент в середньовіччі, вони живуть в середньовічному Лондоні, і жінка там захотіла піти в монастир, тому що от вона така гріховна природа. І вона підійшла до батюшки якось запитати, типу, чого ж, ну, чого типу, моя природа гріховна? Все діло в тому, що ти жінщина. Ну, от так і тут у нас. Тобто від середньовіччя насправді ми набагато не так більшість людей у нас від середньовіччя, на жаль, пішли геть не так далеко, як хотілося. Бо можна мати смартфон в руках, але повне середньовіччя головного мозку. І реально мене лякає, наскільки багато цього середньовіччя навколо. От якщо я колись поїду з країни, то це не буде через війну, не буде через розруху, не буде там ще через якісь проблеми. Це буде тому, що я захочу там чи сама жити в безпечному середовищі, чи дитину не бояться випустити на вулицю. Того, що одні кончені придурки думають, що можна робити що завгодно з тобою чи з дитиною, а інші кончені придурки захищають перших кончених придурків. А, ну, типу, життя одне. Чого я маю жити в середньовіччі, якщо, блін, співвітчизникам впадло мозги включати? Ну, і якщо співвітчизникам впало погортати відповідну літературу, розібратися з питанням, що воно і як. Тому що коли кажуть, чоловікам треба більше води частіше. По-перше, я не такої поганої думки про чоловіків все-таки. Да, тобто зараз мого спіча можна подумати, що я чоловіку не ненависник. І чесно, коли я так говорю, я вже сама починаю ненавидіти чоловіків. Але взагалі реально, я вважаю, що чоловіки, вони розумні люди все-таки, як і ми. По-перше, інтим має бути якісний, а не так потикав чуть-чуть, і, а, ну, понятно, піду там шукати нові. Ще далі. Да, да, далі. Приключення. Для того люди придумали там, не знаю, порнографію. Секс-шоп. Секс-шоп. Пожалуйста, користуйся, до речі. Мені було приємно дізнатися від одної знайомої, яка там, типу, власниця секс-шопу, от напередодні війни вона сказала, до речі, не без допомоги оцього фільму «50 відтінків сірого» в секс-шоп почали нарешті ходити люди, яким за 50 років. Ого! Причому дуже часто заглядували саме чоловіки. І це так, ми оце хочемо з дружиною чи там з партнеркою спробувати що там новеньке, внести, так би мовити, родзинку в наше сексуальне життя. Тим паче, дуже часто до цього часу діти виростають,
ти знову опиняєшся вдвох дома. Ну і що лишається? Експериментувати. Часу ще багато до такої старості, коли там вже радикуліти, інсульти, інфаркти скрутяться. Тобто є ще років так 20-25 активного життя. І слава тобі, Господи. Тому люди мають розвиватися в якості, а не більше і чи частіше. І перетворюватися в якихось звірів. Ну і щоб вийти на фінал, знову ж таки, коли ми говоримо про те, що хтось там знімає еротичні фотографії і відео, тут треба розуміти. Я абсолютно не проти, тим паче, поки ти вважаєш своє тіло привабливим естетично, воно тобі подобається, і є таке бажання там зафіксувати його для історії, хай буде. Добре, коли люди потім розуміють, для чого їм це треба, якось переводять це в нову якість, або думають над тим, як ще і мізки прокачати. От, наприклад, є ж небезвідома історія, як Кім Кардашян прославилась на чому, да? Mm-hmm. Вони з бойфрендом по домовленості виклали своє еротичне відео, і всі подивилися, типу, на Порнхабі, як Кім Кардашян вправляється там, скажімо, з красивим чорним репером, і подумали, о, так вона здобула новий виток популярності і запустила свою кар'єру. Скажімо так, специфічна історія, але... Специфічний спосіб. Да, але в Кім Кардашян є мізки. І, скажімо так, зараз вона цим уже не займається. Її знають як бізнес-вумен, як матір чотирьох дітей. Як людина, яка займається справами довічно засуджених жінок, на секундочку. Да. Тобто, яка ще і отримує освіту ще і юристи, і цим серйозно займається. Тому людина свої молодецькі походеньки привела в абсолютно нову якість. І зараз якби приклад для того, щоб бути рольовою моделлю для багатьох. Ну от я боюся, що ці пацанчики, вони, на жаль, стануть і вже стали рольовою моделлю теж для багатьох. І от на фінал, як тобі, до речі, таке типу покарання, коли їм наша поліція принесла повістки до воєнкомату? Я навіть не знаю, що сказати. Бо що б я не сказала, це буде поток такого хейт-спіча, який алгоритм Ютуба не переживе. Я таке, що... дико перепрошую, але... Що там ми казали про вагнерівців? Про Пригожина. Про Пригожина, який, до речі, вербує гвалтівників, що, і зеків. Що і цікаво, уже Пригожину сказали, давайте ми не будемо вербувати зеків. Тому що, якби... Вони дуже чітко розуміють, навіть росіяни, що це вже перебор. Uh-huh. Скажімо так, вони вибудовували десятиліттями в всеросійському суспільстві, що якщо ти працівник силових структур, ти молодець, красавчик, в тебе в житті все складається і будуть стабільні гроші. А тут ти зек. Тобто навіть вони зрозуміли, що це крінжуха повна і це не сприятиме боєздатності їхніх сил. Ну, це крім того, що в мене взагалі, як то кажуть, окрема і дуже непопулярна думка про ту хрінь, яка зараз відбувається з повістками. В мене так само, як то, окрема і непопулярна думка про те, що... Ні, ну це якраз популярна думка про те, що за звіздець зробити армією способом покарання. Це, пам'ятаю, як в Російській імперії, коли цей Чіпка провинився, його що там в москалі забрали, да? Щось таке, там віддали, скажи, ну там, Чіку... В рекрути. Так, да, в рекрути. Чи це батька цієї дівчини там в москалі були забрали? Ну, в общем, і ще там був якийсь твір, де хлопця віддали в москалі після того, як він там жінку побив. Ну, типу, в такому плані. Я, як то, дико звиняюсь, як написав Юрій Гудименко, тобто вам нахер не треба людина отака в суспільстві, а нафіга мені сапер такий в підрозділі, чи ще щось таке. Ну, блін, їм місце... на зоні з відповідними виховними методами, щоб вони на собі відчули, що це таке. Тут, як то той випадок, коли я підтримую це насильство. Того, що ці, ну, це не люди, це не чоловіки, це просто двоногі істоти, які, ну, гірше, і навіть тваринами не можна називати. От як росіян я не називаю свини собаками, того, що свинки і собачки – це прекрасні істоти. Так і цих не можна називати тваринами. Але давати повістки отак от.
Інша справа, якби вони їх там потім отримали, ну, в сенсі, що планово, ну, грубо кажучи, якось так. А це ми прийшли затримати, і одних затримати, іншим дати повість такі. Я, звісно, ізвиняюсь, але що це за звіздець? А я проти, тому що я дуже не хотіла, да, щоб вони отримали там повістки, десь чисто для віда, десь там побули в тилу навіть. Да, та, а потім, наприклад, після Дня перемоги, коли, ну, давайте чесно, дуже багато героїв вже будуть загиблими. Ми дізнаємося число наших реальних втрат, офігіємо від цього. І, скажімо так, там, наприклад, на крайній наш День Незалежності буде традиційна святкова хода, і ці мужички будуть йти в військовій оливці і розказувати, як вони кров проливали за перемогу України. Так? І, по суті, героями будуть... Я думаю, що вони туди не дійдуть, бо це спосіб відмазати їх, якщо що. 100%. Але не хотілося б замінювати реальних героїв на гвалтівників і тих людей, які хизуються тим, що накачали дівчат наркотиками і знімали їхні геніталії крупним планом і розказували, які баби шлюхи. Ну, просто це настільки... Якби, що сама ця історія жахлива, що вручення їм повісток жахливе. Тобто, ну, йолки... А нащо тоді з росіян ржати, якщо ви робите те саме? Тоді, так, як то, знов таки, чи хрестик зніміть, чи труси вдіньте. І знову ж таки, звернення до всіх тих, хто там буде батьками, уже є батьками, виховуйте ваших дітей, щоб не було такої крінжухи. А дівчаток віддавайте на самооборону. Дівчаток обов'язково треба на самооборону і пояснювати їм всі їхні права, а не розказувати, що якщо будь хорошою дівчинкою. Якщо ти підеш на вечірку, то ти обов'язково от це там шлюха і дурепа. Да, ображають, врізала. Все. Так. Які питання? На цьому ставимо крапочку. Просимо полайкати цей стрім, підписуйтесь і ставайте нашими патронятами. Так. Це була година чоловіко-ненависництва. Ну, майже наша убісика. Бо це були хто? Всі жінки-відьми. Точно.